Если технично. Ну я просто начинаю читать. Угу. У спілкуванні з тобою, в твоїх жестах, словах, сміху, чути музику Морріконе. Я ж часто бачу себе режисером кіна, Тарантіно, наприклад. Власне, життя наше іноді нагадує мені жах його фільмів. Я думав довго і нарешті вирішив. Було б непогано, якби твоя музика грала у моєму кіні.